22-й тур УПЛ закінчився, і ми тут з вами будемо сьогодні його розбирати. Але до цього був дограний 17-й тур УПЛ, там Минай переміг ЛНЗ. Знову Минай, знову переміг. Що трапилось з цією командою, коли прийшов Любенович? Чому гравці раніше не грали? Ось яке велике значення все ж таки відіграє тренер. Донецький Шахтар не дуже, як я сказав, прогнозовано, перемагає дуже просто, без труднощів, Оболонь з рахунком 3-0. Чому не дуже прогнозовано? Тому що Оболонь завжди нав'язує такий важкий футбол. Але, друзі, ну варто сказати, що на цьому матчі була червона картка, вилучення, і взагалі їх було, здається, 5, і це абсолютний рекорд. Це найчервоніший тур взагалі за останній час. Ну, і помилки голкіпера Оболоні також не залишили киянам ніяких шансів. А одеський Чорноморець, несподівано навіть для мене, просто розбиває вщент Житомирське Полісся з рахунком 1-4. І хет-триком відзначився Авагімян. І знову ж таки було вилучення у цьому матчі, після чого дійсно Полісся просто було не впізнати. Да й взагалі ця команда просто летить у прірву і так і чекає, коли ж прийде новий тренер. До речі, наприклад, той самий Григорчук. Хтось каже, що Чорноморцю можна видихати. Ні, ніфіга, там дуже небагато балів залишилось до зони перехідних матчів, а нам воно точно не треба. Криворізький Кривбас з рахунком 2-0 долає Верес. І що хотілося б сказати? Знову видалення, і знову Кривбас перемагає на класі. Так, гра була важка, знову ж таки, до вилучення рівна, але у Кривбаса є цей клас. Так, може команда не грає в дуже видовищний футбол, але знову ж таки результат на табло. Минай просто не зупинити в цьому чемпіонаті. Минай знову набирає очки, на даний момент один, з Олександрією. Причому матч цей був, я б назвав його матчем туру. Навіть Динамо не порівняється за інтригою, яка була в цьому матчі. Виграти могли як одна, так і інша команда. Минай взагалі закамбечив, відігрався з 2-0. Міг і перемогти, міг і програти. І знову було, що? Правильно, червона картка. Матч був бомбезний, тому я жалкую, що не дивився його повністю. Хоча, заради правди, слід сказати, що червоної на ковальці не було. А Луганська Зоря бере і перемагає свого екс-тренера Скрипника з рахунком 2-1. І Скрипник дуже-дуже скрипить в цьому металісті. Я думаю, надовго він не залишиться. Я не знаю, в чому проблеми, чи гравці його не сприймають, чи самому Скрипнику щось не подобається, але згодом ми дізнаємось, я вам це обіцяю. І Динамо Київ громить з рахунком 5-1 полтавську Ворсклу. Причому у Ворсклі не було основних гравців. І кияни спокійнесенько, не сказати, що там прям феєрія була моментів, ні. Слід ще зазначити, що повернувся Ярмоленко. Півроки людина не грала у футбол. І зараз перед матчами збірної, ну, на Євро я маю на увазі, він повернувся. Я сподіваюся, більше травм не зазнає, тому що він нам дуже потрібний. А Динамо, знову ж таки, на класі, можна сказати, спокійнесенько обігрує там на третій передачі Ворслу. І далі гониться за першими місцями, за першим місцем. А Дніпро 1 перемагає Колос із рахунком 2-0. Що сказати, у Дніпра є клас, тому що дуже високий рівень майстерності певних гравців. Я думаю, цей Дніпро, на жаль, чи не на жаль, після цього літнього міжсезоння чи розпадеться, ну, тренер точно піде, купа гравців також втічуть. І що буде далі з командою, так як з Чорноморцем, наприклад, я не можу вам сказати, ніхто цього поки що не знає. А сьогодні, тобто у понеділок, Рух переміг все ж таки ЛНЗ. Здогадайтеся, що було у матчі? Звісно ж, п'ята у цьому турі червона картка. І на останніх хвилинах все ж таки Рух вириває цю перемогу. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Друзі, пишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто стане чемпіоном, хто вилетить напряму, а хто ще побореться в зоні перехідних матчів.